Піднімай свою ясну головоньку. Ти ж так хочу чую, будь ласка. Мені тут треба дивитися. Все, ложимося спать. Паша? О, на, дай мені телефон на время цим. Оба. Ну, ти бачиш, ти не бачиш, що? Я спала. А де що? Так, камера студіна. Ладно, буду пантерою. Так і бить. Ще з тих времен колись скажу, відео з архіва, і що тоді я була лівіцею. І будеш старості смотреть і говорить, боже, яка я була красивая, молодая. Лівіця. Лівіця. Тігриця. Саша, книга, щоб вісти тих, хто тут, треба дивитися на це. Чувствую, чувствую. Женя, задух? Да. Женя, одним оком за Женя, не спать. Одним оком за обох не буде. Так, что-то вступление очень долгое у тебя. Да. Давай. Готовы? Да. Все. Вещь называется «Счастье». Счастье потрібно відчувати. Не просто думати чи знати. Його потрібно чекати, шукати, а знайшовши тримати і не відпускати. В кожного воно є і в кожного своє. Головне зрозуміти, чого ти хочеш і чого будеш хотіти. Від чого на обличчі посмішка сяє, від чого вона ніяк не зникає, від чого душа твоя тільки літає, співає, землі під ногами не відчуває. І тоді все твоє серце прощає, все покриває, ні на кого зла не тримає. Тоді світ стає таким чудовим, яскравим і кольоровим. Браво! Я там сама трохи попутала, але нічого ж нічого не поняла. Так, ладно, з першим було получше, давай ще раз грибай. Ти автор, ти що хочеш зробиш? Так, також у вас немає тексту в руках. Кручу вірчу, як хочу, так? Я просто второй даже, я не встиг слушати, що ти там тебе говорив, о чому. Так, мама, я тут відеокамерою своєю все прослушав. Ще раз, пожалуйста. Так в неї другий, вона ж пише пісні. Так а про чому вірш був? Я таки не про... Я слухав... Про чому вірш? Да, я слухав, я таки... А, про щастя. Потім послухаєш. А, все, ладно. Так, подивись, там вірш. Все, рубай, я вже все, виступав. Так, ще ж один. Чуєш, десь там в Бельгії покаже, станеш там зв'язною. І прийдеш в Бельгію. Ти знаєш, які наші українці там ціні, так що нормально все. А такі тіоріці взагалі. Тік-ток віддихает. Що вам ще таке почитати? Бачу поезію. Саша, ти цього не знаєш, знає тільки Женя. Женечка, про дім. Ну що, рекомендуєш?